Вітаю вас, друзі. Ми з Сергієм вилізли з бомбосховища, бо вже відмінилась повітряна тривога. І вирішили вийти в паблік для того, щоб підбити підсумки цього великого мегазбору нашої народної помсти, який розпочався вчора о 12:00 і закінчився о 12:00 сьогодні. Так, і ми розраховували на те, що зберемо одну суму, і вона повністю закриє потребу у закупівлі дронів камікадзе, але зібрали в кілька разів більше. Філософія така була, що ми хотіли законтрактувати 50 ударних дронів камікадзе і взяти 3 наземки до них. Тобто комплекс виглядає як 10 пташок і наземка. Підготувати 3 групи, і щоб вони отак от з цим всім працювали. І коли ці пташечки там 10 штук вистрілюються, потім ще одна партія. Весь цей кейс мав обійтися десь в районі 100 мільйонів гривень. І ми дуже хотіли, ми так собі цю планку поставили. Ми не знали, назбираємо ми чи не назбираємо. Але планка стояла 100 мільйонів, щоб зібрати на то все. Так, отже, 100 мільйонів у нас є. І є навіть більше, власне, про цифри. Станом на 12:00 сьогодні ми зафіксували 352 мільйони гривень зібраних коштів в рамках цього проєкту. Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато. І буде дуже багато хороших росіян, відповідно, не зовсім живих російських окупантів, обов'язково. Дохлих? Дохлих, безперечно. А нас не забанять за те, що ми тільки що сказали? Я тестив ці фрази вже в соцмережах, все має бути окей. Буде багато дохлих окупантів завдяки тому, що українці вміють правильно трансформувати свою лють у конструктивне русло. Це, до речі, дуже крута історія, насправді, в тому плані, що росіяни ж вони розраховували на нашу паніку, на наш відчай, на те, що ми будемо хотіти здатися чи припинити свій супротив, а ми із вами зібрали кошти на те, щоб цих окупантів ставало менше. Дякую вам. Дякуємо, ви фантастичні. З такими людьми нас ніхто ніколи не переможе. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.